Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. У Хмельницькому закінчується безкоштовна вакцина для щеплень від кору. Головний лікар Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Головко пояснює, за останні 2 місяці батьки, які роками відмовлялися від вакцинації, змінили рішення та масово приводять дітей для щеплень. Тому безкоштовна вакцина на дільниці й закінчилася. Але, каже лікар, нової партії очікують у березні, і ця пауза не критична, бо на території міста зафіксували 3 випадки захворюваності на кір, і ті інфекції завезені з інших областей. Піднімати зараз паніку не потрібно. В вогнищах оцих завезених інфекцій у нас проведені протиепідемічні заходи, тобто оглянуті в даних під'їздах, там де проживають ці люди, які захворіли, оглянути населення, перевірений календар щеплень у даних людей і в діток, якщо вони там проживають. Тобто всі протиепідемічні заходи були здійснені. Сказати, що зараз якась є така загрозлива протиепідемічна ситуація на нашій території, ми не можемо. Групу осіб з наркотиками затримали нацгвардійці у Хмельницькому. Про це повідомили у військовій частині 3053. Під час патрулювання центру міста службова собака спрямувала правоохоронців до підозрілої компанії. Нацгвардійці виявили у них речовину, схожу на канабіс, вагою близько 7 грамів. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Випала з 9-го поверху не з власної волі. Про це стверджує сестра дівчини, яка 19 грудня минулого року впала з балкону багатоповерхівки у Хмельницькому. Вона не вірить у нещасний випадок, каже, ще коли її сестра була в реанімації, жінка тричі зверталася в поліцію, аби відкрили кримінальне провадження. Але за розслідування справи правоохоронці взялися після смерті дівчини. Чому? – дізнавалася Надія Драганчук. Вікторія Веселова – сестра 21-річної Тетяни Гаєвської, яка у грудні минулого року випала з 9-го поверху будинку, що на вулиці Зарічанській обласного центру. Там дівчина проживала зі співмешканцем. Сестра Тетяни не вірить, що падіння – випадковість. Вона мала 1,48 м росту. Вона худенька. Перило балкона, включіть, будь ласка, логіку, 1,10 м. Як вона могла сама випасти? Після падіння з 9-го поверху дівчина вижила. Медики діагностували у неї переломи кісток, черепно-мозкову травму, множинні пошкодження внутрішніх органів та ушкодження шийного відділу хребта. Через кілька днів після падіння Тетяна прийшла до тями. Перебувала у реанімації Хмельницької міської лікарні на апараті штучної вентиляції легенів. Правоохоронці кваліфікували подію як нещасний випадок і кримінального провадження не відкрили, каже Вікторія Веселова. Хто би не випадав, порушується одразу кримінальна справа. Ми зверталися в поліцію, що прийшли до Гаєвської Тетяни в реанімацію, яка була абсолютно при свідомості. Вона хотіла написати заяву, де по сьогоднішній день ніхто по цій справі взагалі нічого не зроблено. За життя Тетяни Гаєвської медики Хмельницької міської лікарні боролися місяць. 19 січня дівчина померла. Після цього хмельницькі правоохоронці відкрили кримінальну справу, каже речниця Хмельницького відділу поліції Світлана Свідерська. По факту смерті відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство». В карточці загиблої чітко вказано про те, що коли дівчина випала з 9-го поверху, вона перебувала в нетверезому стані. Чому працівники поліції місяць чекали і не порушували кримінальне провадження за фактом падіння дівчини з 9-го поверху, погодився прокоментувати начальник слідства Хмельницького відділу поліції Володимир Негуляєв. Подробиці дізнаєтесь у наших наступних інформаційних випусках. Розпочалася реєстрація на цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 19 березня включно, а от змінити реєстраційні дані учасники тестування зможуть до 2 квітня. Запрошення, перепустки із зазначенням часу та місця проведення ЗНО абітурієнти отримають на своїх інформаційних сторінках до кінця квітня. Цього року вперше зовнішнє незалежне оцінювання складатимуть особи з порушенням зору. Для них зошити з тестами друкуватимуть шрифтом Брайля. Реєстрація на участь у ЗНО таких осіб розпочалася також сьогодні за стандартною процедурою. На 20% цього року збільшиться державне замовлення у Національній академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Про це сьогодні повідомив ректор вишу Олег Шинкарук. У 2019 році заклад має намір підтвердити статус національного. Буде збільшена кількість набору на
спеціальність безпека державного кордону, окремо йдуть офіцери мобільних підрозділів, і все це окремо йдуть дільничі інспектори прикордонної служби, окремо йдуть офіцери оперативно-розшукових підрозділів, окремо підуть уже офіцери адміністративно-юридичного провадження. Тому, відповідно, сьогодні адміністрація державної прикордонної служби нам збільшує державне замовлення саме на ці спеціальності. Це безпека державного кордону і правоохоронна діяльність, тому що саме ці фахівці сьогодні витребовані на державному кордоні. Нині третина педагогів в академії пройшли ротацію в АТО. За 4 роки на Донбасі загинули 69 прикордонників, 429 дістали поранення. Учасники розширеного засідання вченої ради вшанували пам'ять захисників хвилиною мовчання. Сьогодні атовцям-прикордонникам вручили державні відзнаки та нагороди. Діти-сироти з Кам'янця-Подільського поїдуть цьогоріч на відпочинок до Польщі. Відповідне запрошення від міста Тарнове-Подгурне надійшло до міської ради. Як повідомив мер Михайло Сімашкевич, впродовж 2016-2017 років польська сторона приймала дітей-кам'янчан, учасників АТО. Він також зазначив, з Тарнове-Підгурним місто нацсмотрищем товаришує 4 роки. Завдяки співпраці щоліта діти мають можливість там оздоровлюватися, відпочивати та відвідувати з екскурсіями історичні місця. «Краще за 25» – оновлену концертну програму з такою назвою пропонує глядачам Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр. З нагоди свого 25-річчя колектив підготував музичні сюрпризи. Артисти пропонують твори, котрі є в репертуарі оркестру, а також нові. Концерт відбудеться 15 лютого о 18:30 в обласній філармонії, вхід вільний. З нових творів такі цікаві будуть, як Маркеса «Дансон номер 2», також «Українська рапсодія» будемо виконувати в італійського автора Франко Чезаріні. Це взагалі дуже цікава історія. Італієць, який почув нашу мелодію на платівці, він зробив дуже гарне, вдале аранжування і вийшла дуже хороша річ — «Українська рапсодія» із нових. Також будуть нові пісні, такі з репертуару Лінди Едер, будуть нові пісні ще Луїса Мігеля. Виконані будуть виконувати наші артисти і, звичайно, зіркові гості. 9 лютого з Дніпром зіграє Хмельницький «Новатор» свій наступний матч у чемпіонаті України з волейболу серед команд Суперліги. Після 9 турів змагань на рахунку новаторців 11 перемог і 7 поразок. Хмельничани на 5-й позиції в турнірній таблиці чемпіонату. Чи побореться клуб у цьому сезоні за медалі, вирішать ігри плей-офф, пояснив президент обласної федерації волейболу Іван Терещук. Ігри плей-офф проводяться по італійській системі. Тобто перше місце після двох кол регулярного чемпіонату грає з 8-м місцем, друге місце з 7-м, третє з 6-м і четверте з 5-м. Переможці грають далі, вже вихід в полуфінали, фінали, четвертьфінали. Тобто, а програвши команди вже більш за нижчі місця. Це всі новини на цю годину. Побачимось.